Учні профтехучилища номер 12 доводили, що козацькому роду нема переводу. Три корені – Богдана Хмельницького, Петра Сагайдачного та Павла Полуботка – мірялися силою, піснею та жартами. Перед початком змагань хлопці присягнули на життя за правдою та вияв козацьких чеснот. Аби змагатися було легше, групи підтримки намагалися заробити для коренів бали, відповідаючи на запитання з історії козаччини. Коли до справи взялися учасники змагань, глядачі зрозуміли, що хоч Запорізької Січі вже понад 200 років немає, нащадки славних вояків є. І навчаються вони у 12-му Бердичівському училищі. Спритні, швидкі, невтомні. Будь-яке завдання їм під силу. Коли треба перебратися на інший берег ріки, у нагоді майбутнім кухарям стають звичайні дошки для нарізування. Після тривалих походів та орудування шаблями у козаків лишалися сили і на розваги. Могли півночі бої улаштовувати, а могли на випередки скакати верхи. Останній виступ настільки сподобався глядачам, що козакам довелося двічі сідлати своїх коней, а після цього ще й канат перетягувати. За процесом стежив представник військової частини, чиї службовці того дня завітали на свято. Перебуваючи у далеких походах без дружин, мужні козаки самі облаштовували свій побут і готували їжу. Каша, кажуть, була найулюбленішою стравою. Вона додавала воїнам сил. За 3 місяці навчання учні опанували мистецтво приготування цього життєдайного блюда і представили свої шедеври для куштування членам журі. Сам приготував, сам і їж, і товариша пригости. Робили це із зав'язаними очима. Як тільки не прилаштовувалися козаки, аби ложка з кашею потрапила не у вухо чи на підлогу. Красиво, інтелігентно і з запалом, поділилися враженнями від заходу члени журі. Вони відзначили, що підводити підсумки їм було важко, адже всі курені намагалися бути кращими. Перемога дісталася куреню Сагайдачного, другими стали полуботківці, третім – курінь Хмельницького. Всі команди отримали солодкі призи. Результатами змагань задоволені, кажуть, зусилля того вартували. Мабуть, найважче було це серйозно просто вийти і виступити. Бо оці 3 дні на репетиціях ми практично постійно сміялися, якби жартували, але видно, що впоралися наш поставленою нам роботою. Бо у нас всі хлопці на рік, на два молодші за інших. Ну і трошки сили були не ті, але нам все одно дуже сильно сподобалось. При тому ще зайняли 2-е місце і дуже через це радіємо, тому що супротивники були дуже сильними, але ми були сильніші.